Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі до новин. В Миколаєві провели в останню путь загиблого в зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовця. Олександр Попов, який боронив територіальну цілісність України поблизу Волновахи, пішов з життя внаслідок вибуху на взводному опорному пункті. Військовий служив у 28-й окремій гвардійській механізованій бригаді, що дислокується на Одещині. В зоні проведення антитерористичної операції для Олександра це була вже третя ротація. Чоловік це був, во-первых, як зараз говорять, націоналіст, який любив Україну. Ну, у нього ще залишилось троє братів, сім'я дружна. Мама вмерла півтора року назад, вони залишились втроєм. Ну, сім'я дружна, то друг другу всі допомагали. Саша був у молодших братів як наставитель. Тарас, такий позивний, був у захисника України, який, до речі, пройшов майже всю війну в Іраку, за що має нагороди від американського уряду. Але на війні, як на війні. Смерть сталася внаслідок вибуху на ВОПі, в взводному опорному пункті, де знаходився Олександр і його товариші. Зараз ведеться слідство і буде встановлено, що то був за вибух і що спричинило його смерть. Внаслідок вибуху було поранено ще 4 військовослужбовців. Двоє зазнали важких поранень. Попрощатися з Олександром Поповим прийшли волонтери, рідні та близькі, представники міської та обласної влади. Сьогодні я маю честь в останній такий шлях свій відправити людину, яка ціною свого життя, найдорожчою ціною, заплатив за те, що ми сьогодні можемо тут спілкуватися і ми сьогодні можемо бути вільними. За майже 3,5 роки проведення антитерористичної операції на сході України загинули 150 військовослужбовців з Миколаївщини. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстріли проросійських бандформувань не припиняються. Все частіше застосовують заборонену Мінськими угодами зброю. Як наслідок, один український боєць загинув та ще 6 внаслідок бойових дій зазнали поранень та травмувань. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Насамперед, надзвичайно важко вчорашній день минув для українських воїнів, котрі тримають оборону в районі Авдіївки та Кам'янки. Обстріли з боку проросійських бандформувань там майже не припинялись. Загарбники активно обстрілювали наші позиції не лише з піхотного озброєння, але й щільно накривали їх з мінометів калібру 120 мм, 122-мм артилерійських систем і танків. Деякі ворожі обстріли тривали по декілька годин і характеризувались надзвичайно високою інтенсивністю. На Миколаївщині стартували дорожні роботи на трасі державного значення Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв через місто Кривий Ріг. Виконавцем визначено ТОВ «Росторстрой», з яким буде укладено договір підряду. Наразі мова йде про ремонт на 3 ділянках. Вартість запланованих робіт – понад 163 мільйона гривень. Латати одну з найпроблемніших доріг області розпочали на ділянці між Новим Бугом і Казанкою. Тут траса розбита вщент, дорожнє покриття майже відсутнє. Задум цієї дороги був саме поєднати Казанський і Новобугський район між собою. Тому що дороги дійсно на сьогоднішній день, дорога важка, дорога аварійна, вона знаходиться в аварійному стані і її треба будувати. От. І займатися зараз треба цим, щоб ми встигли до кінця сезону її відновити і пробудувати. Ремонт дороги передбачатиме укріплення узбіч щебенем товщиною шару 10 см з використанням автогрейдера, влаштування поперечних дренажів з двостороннім випуском, регенерацію конструктивних шарів дорожнього покриття, застосування бітумної емульсії та цементу, а також влаштування вирівнювального шару із асфальтобетонної суміші. Зазначимо, що автомобільна дорога державного значення Н-11 Дніпро-Миколаїв через Кривий Ріг має протяжність в межах області 139 кілометрів. Дорожнє покриття з'явилось тут понад 30 років тому. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Перерахунок пенсій, анонсований урядом, торкнеться не всіх, звітують фахівці. Тож, кому не пощастить отримати нову виплату, дивіться далі. Урядом схвалено законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення пенсій. Для тих, хто вже отримує виплату, Кабінет міністрів пропонує перерахувати раніше призначені пенсії з використанням середньої заробітної плати в Україні. Проте деяким категоріям пенсіонерів перерахунок здійснюватись не буде.
Це закони про держслужбу, про прокуратуру, про народних депутатів, про суддів. Тобто це спеціальні закони. У нас були пенсії нараховані по 28 законам. На сьогодні пенсія залишиться лише 3. Наразі пенсіонери, які працюють в державних установах, пенсію не отримують. Втім, якщо законопроект буде схвалено, виплата поновиться. Але лише в розмірі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. І лише після звільнення з спеціальних посад, лише тоді їм буде поновлена пенсія по держслужбі. Фахівці наголошують, наразі проект направлено урядом для подальшого розгляду до Національної ради реформ і парламенту для обговорення та ухвалення. Тож умови призначення нових пенсій ще можуть змінитися. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби відбулись на території одного з міських підприємств. Як рятувальники впорались з завданням – дивіться далі. За легендою, внаслідок пошкодження трубопроводу відбувся витік аміаку. Поруч велись ремонтні роботи. Від іскр працюючого електрообладнання стався вибух пароповітряної суміші. Почалося горіння мастили, електроостаткування та парів аміаку. За номером підвищеного виклику на місце умовної пожежі прибули підрозділи оперативно-рятувальної служби. Створено оперативний штаб, проведено розрахунок сил та засобів, які необхідно залучити для ліквідації пожежі. На навчання було задіяно 14 одиниць техніки та 60 чоловік особового складу. З поставленою задачею особовий склад впорався на оцінку добре. З метою підтримки професійної підготовки та боєготовності особового складу такі навчання для рятувальників відбуваються згідно затвердженого графіка. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині цього літа планується оздоровити 66 тисяч дітей. Про це йдеться на офіційному сайті облдержадміністрації. Понад 61% миколаївських школярів буде оздоровлено влітку, повідомляють в управлінні з питань молоді та туризму. На це заплановані видатки в сумі 28 мільйонів 146 тисяч 238 гривень. З них кошти обласного бюджету – понад 17 мільйонів, кошти районних бюджетів та міст області – 9 мільйонів 347 тисяч. Залучені позабюджетні кошти – 1 мільйон 460 тисяч гривень. У 2017 році управлінню з питань молоді та туризму облдержадміністрації на виконання заходів програми відпочинку та оздоровлення дітей Миколаївської області на 2014-2018 роки було додатково виділено 7 мільйонів 137 тисяч гривень. Також відповідно до запрошень міжнародних благодійних фондів влітку 80 дітей-сиріт, вихованців шкіл-інтернатів будуть оздоровлюватися у Сполучених Штатах Америки. Станом на кінець червня на оздоровлення та відпочинок виїхали 67 дітей. Документи решти перебувають у стадії погодження візи у посольстві США в місті Києві. У цьому році виповнюється 110 років з дня народження письменника-краяна Дмитра Надіїна. Про його творчі доробки та нелегку долю – дивіться далі. Дмитро Надіїн народився 21 жовтня 1907 року в селі Володимирівка Казанківського району Миколаївської області. Після закінчення профшколи вступив до Миколаївського інституту народної освіти та одержав кваліфікацію вчитель суспільствознавства, української та російської мов і літератури. Поетична творчість Дмитра Надіїна починається в 20-х роках. У 1929-му видав першу збірку «Прозорість». Це рядовий трудівник нашої поетичної ниви, і його голос звучить. Звучав також особливо і такий романтичний, натхненний, піднесений. І ті твори, в яких він прославляв Миколаїв, і де описував степ миколаївський, і море, і ті елінги над Бугом, суднобудівні заводи і людей праці. Звичайно, це наша історія. Дмитро Надіїн вів дуже активну дослідницьку діяльність. Писав та друкував багато статей про Тараса Шевченка, Володимира Сосюру та Лесю Українку. Втім, Друга світова війна внесла свої корективи в долю письменника. З перших днів бойових дій Дмитро Надіїн пішов на фронт добровольцем. Трапилося так, що коли почався бій, його і того, хто його охороняв, просто не забрали звідси. І німці, звичайно, їх розстріляли. Він не міг навіть захищатися. У Миколаєві до дня народження Дмитра Надіїна в жовтні планують організувати літературний вечір пам'яті. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
Для справжнього мистецтва не існує меж. 84 учасники зі всієї Миколаївщини зібрались на 9-му обласному авторському конкурсі художньої творчості людей з інвалідністю «Перлини Півдня». До заходу долучились представники з 24 районів та міст області. Серед них більше 40 осіб вперше взяли участь у конкурсі. Роботи оцінювались у 4 номінаціях – авторська пісня, проза, поезія та декоративно-ужиткове мистецтво. В декількох номінаціях свою творчість показують. Починали з поезії, вже пишуть і пісні авторські, здобутки є і в прозі. Я хочу сказати, що головне те, що, що у нас вже творча сім'я завдяки цьому конкурсу. Люди дуже чекають його, це не просто конкурс, це для них життя. Іделічні заквітчені пейзажі та сповнені духовного світла образи святих, вишиті хрестиком та бісером. Саме такий творчий доробок підготувала Тетяна Клименко на цьогорічний конкурс. Жінці до вподоби атмосфера. Така шинна, тепла, все привітливі люди такі, хороші. Мені дуже подобається. Почти кожен рік участвую. Думаю, буду. Цього року вперше Тетяна змогла взяти участь безпосередньо у конкурсній програмі з декоративно-ужиткового мистецтва. До цього у рамках заходу існувала виставка «Дзвони сердець», яка не оцінювалась. Але завдяки активності учасників вдалося винести цей напрямок у окрему номінацію. Тут представлено більше 100 робіт, тому що ми ограничували желаючих, ограничували кількістю представлених робіт до 3. Ну, люди хочуть і більше, і навіть сьогодні приїжджає, вони привозили ще роботи. Організатори зазначають, кількість учасників конкурсу кожного року зростає, тому вони планують і надалі працювати у цьому напрямку. Та хай знають, що як станемо до плечей плечима, то зовсім нелегко буде ворогу України. Тож дай Боже нам і сили, і наснаги, і долі, щоб жили наші нащадки в злагоді і волі. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Залишайтесь з нами.